Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Мої вітання у мистецькій арт-вітальні. Сьогодні з вами ведуча Тетяна Ярошик. А у нас в гостях письменник, краєзнавець Олександр Котець завітав в гості на 12-й канал. Привіт, Олександр. Привіт. Сьогодні дуже рада вітати вас у нас в студії і хочу розповісти глядачам 12-го каналу про презентацію книги «На сході Європи. Міжвоєнний розквіт Волині». Саме презентація, якої відбувалась нещодавно. І в рецензії було написано, що книга написана за власним стилем, що в ній розповідалось про людей, які внесли величезний вклад у розвиток, розбудову нашого міста, про архітектуру, про культурне життя, про театри і про цукерні, і взагалі про все, що відбувалося от саме міжвоєнний період розквіту нашої Волині. Що ж це за власний стиль написання вашої книги? Ну, стиль максимально легкий і популяризаційний. Тобто я не люблю вдаватися в якісь аналітичні речі, не люблю цифр, порівнювання. Ну, хоча за освітою є математика, я насправді це дуже люблю, але коли ти розповідаєш про історію, там це недоречно. Там максимально легкий стиль, от так як... Тобто це художня література? Власне, ну, не зовсім художня, але це уявити можна так. Наприклад, зустрічаєшся ти, наприклад, зі своїм другом в кафе, десь сідаєш, ви говорите, і він тебе питає, ну, про що ця книжка? І ти йому починаєш розказувати. Там такі-то, такі-то речі, все. Ти ж не будеш йому наводити якісь дані, статистичні дані. А в такому-то році? Так, ти йому просто розповідаєш, от, аби його максимально стало зрозуміло, зацікавити. І так само таким стилем і написана ця книжка. Тобто без максимально легко для того, аби надати не стільки широку і вичерпну панораму фактів, скільки зачепити емоційну людину і вкласти їй певний такий емоційний посил. Олександре, ну звідки взагалі з'явилася ідея написати книгу про розвиток нашого міста, про Луцьк? За освітою я так почула, що ви математик, фізик, так. А чому історія? Звідки ну, ця любов? Я давно займаюся, вже майже 15 років, але переважно історію Луцька. А десь, по-моєму, я не пам'ятаю, чи 17-й, чи 18-й рік, тоді ще в Луцьку був консул Марек Запур, генеральний консул Республіки Польща, і він загітував мене, от каже, ти пишеш дуже класно про Луцьк, давай консульство проспонсорує, і ти напишеш так само про Волинь. Це для мене був виклик, тому що я про Волинь раніше так багато не писав, виняткові якісь теми. А переважно про Луцьк. Для того, аби написати було про Волинь, мені треба було ну, дуже багато вникнути в цю історію, почитати джерел, зрозуміти і написати саме про Волинь. Ну, але цей виклик я прийняв, тому що мені це було насправді дуже цікаво. І мені самому було, от насправді ж немає, ну є багато книг, звичайно, про Волинь, але немає дуже багато таких, ну, простих і легких книг. Є якісь монографії, є багато статей, є дуже багато, насправді, інформації, але такої книги, яка була б максимально спрямована на середнього читача про історію Волині, таких є дуже мало. І мені було, по-перше, коли я ще от писав про Луцьк, мені було б цікаво, от би про Волинь таке було. Ну, і тут, як в багатьох випадках, коли немає того, що ти хочеш, тобі треба самому це зробити. Ну, взагалі, ну, мені здається, що це повинна бути велика любов до свого краю і зацікавленість. Не кожен пересічний волинянин і лучанин знає історію свого міста, історію своєї землі так докладно, досконало, як це розказано в твоїй книзі. Звідки черпалися джерела для написання цієї книги, і чи важко було цим займатися? Якщо говорити про емоційні джерела, то я не знаю, звідки вони черпалися, вони просто є. Я просто люблю цю справу, я багато років цим займаюся. Це така моя внутрішня мотивація, тому що мені хочеться пояснювати людям, які живуть тут, в Луцьку і на Волині, пояснювати і розказувати їм, чим цей край цікавий, чому він вартий уваги і що тут насправді було такого конкретного і надзвичайного. А в нашій історії було дуже багато всіляких надзвичайних речей, тому в мене оця мотивація пояснювати людям їхню історію простими словами завжди є.
Стосовно конкретних джерел, ну то багато і друкованої літератури, і всіляких книг, і відкритих інтернет-джерел. Ну, купався я багато для того, аби написати. В архівах? В архівах так само дуже багато. Так, переважно Державний архів Волинської області. Там для моєї теми є, ну, вичерпна інформація, вичерпна кількість різних документів. Цього достатньо для того, аби писати ще не одно багато книг з історії Волині і Луцька. Мені здається, що от ти береш якусь там тему, але починаючи її розвивати, розумієш, що вона настільки широка і цікава, що розгалужується і ну, настільки поринаєш в цей світ історії. Найцікавіші факти, які ну, найбільше вразили вас, коли ви працювали над створенням цієї книги? Мені дуже радісно з тої нагоди, що коли я писав цю книгу, точніше до того, як я почав її писати, чи в процесі, наприклад, мені вдалося туди описати і вставити такі теми, ну, якісь суто мої напрацювання і знахідки, яких раніше, ну, якщо вони десь і були описані, то дуже так слабо, і читач, коли знайомився з темою, то він не міг скласти повноцінного враження про цю тему. І перш за все мені йдеться про історію Луцької музичної школи. Я дуже радий, що я в архіві знайшов багато відомостей про це, зокрема про будівлю школи, що я зміг це якось комплексно подати, і там є стаття окрема про музичну школу, і мені важливо, чому було важливо, тому що в нас дуже багато інституцій, закладів, інституцій, вони беруть свій початок від 39-го року, коли прийшли червоні комісари, заснували чи перезаснували, і з того моменту ведеться відлік. Насправді ж є дуже багато речей в нас, які мають значно глибшу історію, і мені було дуже важливо для того, аби показати, от, що є історія, вона не в 39-му році починається, а до того була, а ще навіть там багато цікавіше була, тому що коли ми говоримо про міжвоєнну Волинь, то вона ж була в складі Польщі, яка була в складі Європи. Тому ті всі тенденції, вони мають свій європейський контекст. Це мені було важливо показати. Так само тема, яка стосовно якої я радію, що мені вдалося її написати в цій книзі, це є стаття про Луцького праведника народів світу. Тобто це людина, яка рятувала євреїв в часи Голокосту. Це Вітольд Фоменко. Це не єдиний праведник світу з Луцька, а з Волині їх взагалі дуже багато. Але я не ставив перед собою мету вичерпно це все показати. Я хотів лише про цього Вітольда написати, тому що про нього в україномовному інтернеті практично нічого немає. Англомовна стаття, є англомовні книги різних дослідників єврейської теми, а так, щоб почитати, загуглити українську мову, такого немає. Ну, тепер вже є. Ця стаття і в інтернеті є, ця стаття про Фоменка є і в книзі, там розповідається, як він рятував євреїв, про самого його коротка біографія, те, що я зміг знайти, і це дуже класно. А мені дуже цінно, як для мене, як людини мистецтва, і так як я дуже дотична до саме Луцької музичної школи номер 1, імені Фредерика Шопена, яка знаходиться на вулиці Кривий Вал, і я там навчалася, викладаю саме в цій школі. Ось історія культури нашого міста для мене дуже цікава. З чого все розпочиналося? Які люди були початківцями, які передали нам тепер далі продовжувати наш мистецький розвиток нашого міста? Тому для мене дуже цікаві статті, де розповідається про музичний розвиток нашого міста, про театральний розвиток нашого міста, про людей, які творили таку культурну історію Луцька і Волині. Тому доречно було б запитати, звичайно, про чи наскільки складно було знаходити в архівах відомості про такі творчі колективи, які існували саме у нашому місті, і чи тут є в цій книзі якраз історії про це. Трошки складно, тому що насправді немає, ну, коли йдеться про персоналії, про людей, матеріали. Таких немає, напевно. Таких немає таких фондів, і, як правило, немає таких справ. Тобі треба просто з якихось окремих розрізнених там згадок, фактів, невеличких, там, з якихось дрібних контекстів, вузьких, вписувати це все в ширший. Дуже помічним в цьому плані є міжвоєнна преса. Там є дуже багато матеріалів про людей, і про їхні організації. Є трошечки в архіві, ну, власне, такої
інформації, скажімо так, ну, статистичного, чи можливо навіть сказати, такого організаційного характеру про організації. І тому це все така праця творча, це треба назбирувати з максимально можливої кількості джерел і описувати це все. Ну, от, наприклад, розвиток кіно, поява звуку у нашому місті, це також, я думаю, історичний такий факт, який також вніс певний там культурний знак в розвиток нашого міста. Угу. Як от працювалася над цією темою? От мені просто цікаво, що от я хочу розповісти про кіно. От Луцьку було кіно, як воно відбувалося? І з чого починалося? Як ви розпочинали писати? Так, шукаю відомості про кінотеатр. Знову ж таки, тут є два принципові джерела. Це міжвоєнна преса, де є багато згадок про наприклад, про те, що показувалося в фільмах і так далі. А в нас були в Луцьку, тобто живі музиканти, які супроводжували, так, як в фільмах ми дивимося? Так, були. Коли було німе кіно, то був музичний супровід, ну, так було стандартно заведено, і це було в усіх кінотеатрах, великих і малих. Так само ще одне важливе джерело – це спогади, я б назвав це специфічним джерелом, це спогади лучан того часу, в яких можна побачити, наприклад, людина описує, коли я був маленьким хлопчиком чи дівчинкою, я ходила в такий кінотеатр, і там показували діснеївські мультики. І от це таке живе його свідчення, там може бути всього-навсього два речення короткі, але воно таким яскравим, як спалахом є, воно оживляє, додає текст. Ну і, звичайно, це, власне, загальні там фонди архівні, де ти черпаєш, наприклад, там архітектурну історію. От про цей кінотеатр «Сонце» є окрема справа про те, як будівля будувалася, хто був власником, чому воно будувалося. Ну і знову ж таки, береш ці три джерела, а ще краще, коли їх є більше, і намагаєшся їх систематизувати і подати це в єдиній розповіді. Тобто всі, хто хоче познайомитися з історією нашого міста і Волині, можуть почерпнути дуже багато інформації саме в цій книзі. Як відбувалась презентація? Наскільки ви готувалися до неї? Ми презентацію хотіли зробити не просто як от презентацію, прийти розказати про книжку, а таку вечірку, де люди приходять, спілкуються, там їдять якісь шоколадки, там за келихом стоять, говорять на ці теми, на різні теми. Це було б цікавіше, ніж просто якби там я розказав про книгу і все, до побачення. Тому ми вирішили, от сконтактували з музеєм українського мистецтва, сучасного українського мистецтва Корсаків. Там, прямо в самих залах, де висять картини, де всі ті експонати, де є це мистецтво. От в тій атмосфері ми зробили цю презентацію, зробили невеличкий, зовсім невеличкий фуршет, зробили, відвели час на автограф-сесію, тобто люди приходили, просили автограф, я їм підписував книжки. Ну і, власне, вдалося, відбулася ця така культурна вечірнє спілкування на тему історії Волині, і не тільки. Було дуже багато зацікавлених людей, ті, які вже постійно мене знають, там ходять на якісь заходи. Чи було і нові люди, яких я навіть і не знав, але вони приходили, казали, що їм ця тема цікава. І я в кінці кінців роблю висновок, що це все було не даремно, тому що зацікавлює ця тема дуже багатьох. І дуже добре, що вдалося реалізувати цю книгу. А найяскравіший момент от з самої презентації, отак от, що от вразив, я по відгуках, які є в соцмережах, захід відбувався дуже яскраво і були цікаві гості, присутні на заході. А от персонально для вас, саме яскравий момент, який... Я думаю, найяскравий момент – це от відгуки незнайомих мені людей. Тобто, я їх не знаю, вони приходили і казали, що дуже класно, я радий, підпишіться, будь ласка, я там розкажу вдома, покажу, а мені ще цю книжку для мого друга, чи там для моєї там когось іншого, подруги, і це було дуже класно. Я вже, в принципі, звик до такого, бо я багато років цим займаюся, але все одно серед усього масиву події, це, напевно, найкращий, найтакий... Найвідвертіший. Так, просто... тому що я бачу, що це людей зацікавлює, і це ще раз говорить про недаремність цієї роботи. Хто допомагав у створенні презентації? І ви почули, що книга видавалася за допомогою і
підтримки фінансової, я розумію, це Генерального консульства Польщі в Україні. А хто допомагав організовувати саму презентацію? Я в плані книжок не сам, я співпрацюю з Ельвірою Яцутою, це директорка фестивалю «Фронтера», вона ж і директорка видавництва «Синя папка», яке займалося дизайном, версткою, редактурою, ну всім тим, що потрібно стосовно книжок. Ельвіра ж допомагала все це організовувати, тобто от вона як літературний менеджер, вона знає всі ці, де, як це все робиться, і дуже добре, бо дуже швидко це все відбулося, і з її допомогою от такі події ми зробили. Мені здається, що в теперішній час, коли дуже розвинений соцмережі, інтернет, і можна, як було вже сказано, будь-яку інформацію за одним кліком, там, за двома кліками знайти в інтернеті, мені здається, що і саме соцмережі допомагають розкривати і доносити багатьом людям саме події, які відбуваються, культурні події в нашому місті. Тому що презентація книги, я рахую, що це такий значима подія для нашого міста, тим більше, що це дотично торкається історії нашого міста. Взагалі, соцмережі. Ви, Олександре, дружите з соцмережами? І наскільки вони допомагають у просуванні вашої книги? Дуже дружу, я найбільше скажу, що соцмережі – це фактично основний майданчик, де я популяризую історію. Тому що соцмережі – це те місце, де проводять, напевно, 95% активної частини населення. Там проводять свій час кожен день. Тому якщо тебе немає в соцмережах, тебе там взагалі немає. Або майже немає, в принципі. Я знаю, для Луцька була така досить поширена і нашумівша історія про те, що як лучани відгукнулися на допомогу по паралізації і видавництві книги «Луцький модернізм». Мені здається, що всі соцмережі, Інстаграм і Фейсбук, всі перепощували один одному і... Не дивлячись на те, що пропонувалися деякі там подарунки за те, що ти внесеш певний благодійний внесок на видавництво цієї книги, було зібрано досить велика сума, і це все завдячується все ж соцмережам. Так, без них би того всього не було, бо ж це все механізм, він саме це і запускає. У мене навіть в соцмережах є кілька сторінок, на яких я розповідаю про історію. Це все, звичайно, основний майданчик, без того, ну, ніяк. А книжки, вони, звичайно, ніколи не будуть мати такого величезного охоплення, як соцмережа, бо ти, наприклад, скільки там тираж середньої книжки, там 500, 1000 примірників, а ти, наприклад, вдале фото запостиш соцмережу, і це може мати охоплення кілька тисяч, на 5 тисяч. І це вже ніяк не порівняється. Але книжки є таким, ну скажімо, престижним доповненням до того, тієї роботи, яку ти робиш в соцмережах. І воно зразу на інший рівень цю роботу піднімає. Тому, якщо хтось займається там популяризацією якоїсь культурної теми, яка може бути відображена в книжках, то я агітую виходити з рівня соцмереж і переходити в друковані речі, тому що це зовсім різні формати і зовсім по-інакшому все. Друкована лише книга на сході Європи, «Міжвоєнний розквіт в Волині», побачила паперовий вигляд. Де можна придбати цю книгу? Книга не придбається, вона так розповсюджується безкоштовно, тому треба звертатися там до мене чи, наприклад, до Ельвіри, і я буду підписувати і буду роздавати. Повертаючись до книги «Луцький модернізм», вона ще тільки от набрала певну кількість голосів і зібралась певна сума грошей, і також буде видаватися, готуватися до друку, я так розумію. Ваш читач саме книги «Луцький модернізм». Дуже багато людей, які займають непрості місця в культурному житті нашого міста, це такі постаті, яких знають лучани, вони писали свої відгуки і маленькі статті про певні будівлі в нашому місті, про які розповідали ці книги, я так розумію. Що це був за проєкт, хто вигадав його і як це допомогло? Ну, є
є команда, яка працювала і продовжує працювати над темою луцького модернізму. Тобто, якщо брати саме дослідження модернізму і написання книги, це суто моя робота, а розповідь і активна піар-кампанія, зокрема зі збору коштів, то знову ж таки є Ельвіра Яцута, є Яніна Мішківська, яка з нею працює, і ми разом цю всю кампанію придумували. Тобто, те, що люди писали, ми їх агітували, самі просили їх, якщо у вас є якісь там спогади, чи є якісь будь-які зачіпки про ці будинки, напишіть, поставте фото, ми вас сфотографуємо і так далі. І ми рухали от цей процес, бо він би сам ніколи не рухався. Хіба що, ну, рухався би, але точно не в таких масштабах. А ми його рухали, і завдяки цьому вдалося, ну, охопити просто величезну кількість людей і от за короткі строки зібрати необхідну суму. А архітектурна будівля, яка асоціюється найяскравіше з вашим життям у Луцьку, саме луцький модернізм? Бо я собі також задавала це запитання, хочу почути від автора. От ваш луцький модернізм, що це за будівля? Одна будівля? Ну така, так. Ну, якщо одна будівля, то я думаю, це будівля колишньої каси рільничих спілок на вулиці Кривий Вал, 28. Там потім в наш час Укртелеком, ну і зараз він там Укртелеком є власником. І оця споруда, тому що вона дуже добре ілюструє, ну, з одного боку, такий модернізм, який в міжвоєнний час його можна назвати представницьким. А з іншого боку, він дуже добре ілюструє, власне, сам модернізм і, наприклад, дуже добре репрезентує відомих 5 тез сучасної архітектури Ле Корбюзьє, які він видав у 26-му році. Про те, що перший поверх має бути звільнений, такі ніби легкі, які піднімає споруду вверх, про стрічкові вікна, про використання сучасних матеріалів. Ну і ця споруда, як на мій погляд, вона найкраща модерністська споруда в Луцьку, це от Кривий Вал 28, колишня каса рільничих спілок. Я собі задавала це запитання, і з дитинства згадувалося дуже багато різних будівель. Я не знаю, чи це відноситься зараз до саме луцького модернізму. Мені найяскравіше було кафе, яке називалося, там де збирався весь луцький бумонт. Раніше, коли я була маленька, ходила в музичну школу, і я розуміла, що там збираються люди, художники, які дотичні до мистецтва. Але ще для мене це було не настільки важливо в той час. Тільки розповіді там викладачів розказували, що там от саме збираються люди, які поети, письменники, музиканти, художники, які між собою спілкували, обмінювалися, і в той же час в них народжувалось дуже багато різних спільних проєктів. От для мене оце місце також дуже важливе, саме от на вулиці Лесі Українки зараз знаходиться. Ця будівля вже цього кафе, звичайно, немає, але от для мене це таке місце було мистецького бумонду. А по історії, де був луцький бумонд? А були свої цукерні, і саме цукерні були тим місцем, де збиралася луцька інтелігенція. Однією з, ну, я назву кілька найбільш популярних, це, звичайно, цукерня Розаліні, це, звичайно, цукерня Італія, і це, звичайно, цукерня Мокка. І от, до речі, коли я казав про касу рільничних спілок на вулиці Кривий Вал, то так само на першому поверсі цієї споруди була цукерня Мокка. Причому ця цукерня була виняткова, бо, наприклад, там Розаліні, він працював ще здавна, з 912 року в Луцьку, мав свої певні фішки, які подобалися лучанам. А цукерня Мокка, вона була заснована тільки в 38-му році. Але вона стала таким культовим місцем через те, що там були нові речі, яких раніше в Луцьку не було. Наприклад, там були вечірки, де збиралася літературна тусовка тогочасного Луцька, редактори газет, там якісь письменники, просто люди з інтелігентного середовища. І вони там влаштовували вечірки, зокрема, гумористичні вечори. Тобто це такий прообраз цих таких гумористичних там вечорів. Він тоді в цій Мотці започаткувався. І там точно бував дуже знаний письменник тепер, про якого багато так само книжки пишуть. Це Юзеф Лободовський. Він ж вважається таким, ну,
постаттю, яка репрезентує українськість в польській літературі. Він перед війною уклав чотиритомник української поезії. Правда, цей чотиритомник час війни не пережив. Є тільки відомість, що такий був, але ми його не маємо сьогодні. Він знищився десь. Ну і він загалом, і він же ж в Луцьку, коли жив, він був редактором літературної частини тижневика «Волинь», який на все воєводство працював. І там так само писав і свою поезію, і свої якісь там замальовки, і не тільки, власне, був редактором, виконував всі функції, які виконують редактори в виданнях. Тобто це було таке місце, ну, культове, і воно було в плані організації передове на той час. Преса відгукувалася позитивно про, навіть про інтер'єр тієї цукерні, про спосіб впорядкування. Там же ж, до речі, був, я тільки зараз не згадаю прізвище, відомий львівський кондитер, який в львівських відомих цукернях працював. Він потім їздив от в цю Мокку, і там деякий час працював там, а потім за його настановами, за його рецептами там робилися солодощі місцевого виробництва. Тобто це було реально дуже таке круте місце, яке з одного боку поєднувало, з одного боку було таким цікавим з точки зору кондитерської історії, а з іншого боку, це було місце тусовки луцької культурної інтелігенції. Олександре, вертаючись до історії, культурної історії, вона найбільше мене цікавить, нашого міста. Це основа теперішньої культури. Чи є у вас в планах прослідковувати і описувати, і вже писати історію теперішню? Тому що в нас також дуже багато відбувається цікавих подій, цікавих є місць, людей, які творять теперішнє. Чи є в задумах вже це все фіксувати, щоб передати нащадкам? Ну, поки що немає, бо це дуже складно насправді. Якби усвідомити, що із сьогодення буде цікаве в майбутнім поколінням. Тому хіба що, от, наприклад, коли говорити про архітектуру модернізму, то це таке явище, яке дуже сильно вплинуло на архітектуру подальшу, сучасну, хоча в нас в Луцьку практично немає сучасної архітектури, але все одно, ну, хоч би в контексті архітектури, там, коли я починаю розказувати від 20-х років і довожу до 80-х, то це вже є певний відтинок, який я прослідковую. А загалом, це дуже таке, ну, філософське питання, тому що розповідати про сучасне, ну, це поки що не берусь, немає таких планів. А ще чим ви надихаєтесь, крім історії і дослідження історії, написання книг, ще у вас є така державна служба, як кажуть, відповідальна, це збереження культурної спадщини. Чим допомагає ваша така керівна посада у розвитку саме вашої письменницької діяльності? Скоріше не так. Чим ця діяльність допомагає керівній? Тим, що я просто маю колосальний багаж знань. Коли мене запитають про якийсь будинок, я можу аргументовано відповідати. Не просто, бо я так вважаю, бо мені так хочеться. Я скажу, тому що перше, друге, третє. І це дуже класно, і якби це допомагає. А чим надихаєте? Ви надихаєтеся для того, щоб створювати книги? Як ви любите проводити час? Просто прогулюватися містом, проводити екскурсії для знайомих і не тільки знайомих? Що є таким натхненням? Ну, я думаю, натхнення все-таки є моя уява. Тому що коли я починаю це все вивчати, уявляти, воно настільки сильно мене захоплює, що мені зразу хочеться про це розповідати іншим. І розповідати так, щоб їм це стало зрозуміло. Не так якось по-своєму, якось там, а розповісти максимально легко, аби вони зрозуміли і передати їм ту емоцію, яку я знайшов там. От ця уява, реконструкція в уяві колишнього світу і мотивує мене передати цей світ колишній сучасним нащадкам. І це прекрасно, тому що уява, вона може творити дива і допомагати у створенні саме таких от шедеврів письменництва на сході Європи, міжвоєнний розквіт Волині і не тільки. Я думаю, що світ побачить ще не одна книга у вашому виконанні, як можна сказати, вашого пера. Я бажаю, щоб цікавих тем було побільше, щоб відкривалися якісь ще дуже цікаві факти про наше місто, про людей, які проживали. То я
просто закликаю писати історію теперішнього часу, тому що вона насправді дуже цікава, і я думаю, що нашим дітям, нашим внукам буде цікаво дізнатися, що відбувалося в Луцьку у 2000-х. Тому дякую вам за розмову. Дякую. І всього вам найкращого. До зустрічі. До зустрічі. Сьогодні у нас в гостях був письменник, автор книги «На сході Європи. Міжвоєнний розквіт Волині», краєзнавець Олександр Котець. А з вами була ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічі на 12-му каналі. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».